ти могла б зустрітися мені першою і кинутою першою стать дружиною. І була б душею ти тиха, нежива, бо в ній непомітна та рана ножова. Ти могла зустрітися і наступною, і у чомусь бути там обізнаною. І не одинокою бути би могла ти, багато що вміючи, тільки не кохати. Могла випадковою бути врешті-решт і ділити на діточок безбатьківський кошт. Не жити, а маятись, з долею б'ючись, поки не зламається всередині щось. Так що дурно сльози нам лити не резон. До якого року там нам білет разом? Нікому не відомо, радуйся й молись, щоб малими бідами нам все обійшлось.